Пане Юрій, давайте з вами пройдемося по вулиці Острозького. Мені запам'ятався такий спогад старожилів про те, що на Острозького мешкали топольніцькі перед війною. Що робив? Топольніцькі мешкали люди. Топорніцькі? Топольніцькі, так. От. І вони перед 39-м, якщо я не помиляюся, виїхали. І дідусь вже в новому часі дуже довго висилав на Україну гроші. Помагав. Ну, напевно, що вже якось так то було на рівні... Ну, якось такої мій пане, слабості. Про Топорніцьких на Острозького вулиці я не чув. Я знав Топорніцьких, він був злодій. То, мабуть, не ті. Злодій. Він вкрав у мене в поляка дві корові в Барильського. Такий його малий куций кривоногий з Демамореч. Центр злодійства був в Кутківцях. В Кутківцях? В Кутківцях. А в Демаморечах? То злодій з Демамореч. А тут штаб був в Кутківцях. А чого в Кутківцях? Чого в Кутківцях? В хата, в хаті. Там мешкав Вовк, такий був. І Топорніцький, він був з Демамореч. Погоріли вони, бо вкрали дві корови в мене по сусідству в Барильського. І завели на цегольню. Цегольня ще не робила, то було по війні. То був 49-й рік. І по слідах машин не було, дороги не було. Там недалеко, дорога не кам'яна, пісок, гравій. Корови відбивали слід. І по слідах приходять, їх було двох. Корови стоять прив'язані, чекають сукери Барильського. Ну і хто, що, де, як засіли, вони подвоєну поліцію засіли, приходять господаря вже різати. І потім ще одну корову він вкрав в Пронятині, а жив на старім ринку. На старому ринку хата, а там шолюхи. І так жив з жінкою, і мав сина злодія, і в хаті зарізали, і кишки пустили до льоху, джуру закрили. Топорніцький був такий, але була морда противна, не здала. Топорніцький, так. Топорніцький. Угу. От таких я знав. А тих же гроші висилали, я не чув.